Вам, наверное, интересно, как Иисус прожил свою молодость, с кем Он дружил, с кем общался, и главное, как Он проводил время со Своим Отцом. И именно на этом конгрессе мы узнаем, как это все происходило. Отключайте свои телефоны, устраивайтесь поудобнее, и сейчас мы будем прославлять нашего Бога. Антон Павлович Чехов говорил: «Я не могу жить без трех вещей – ручки, надежды и музыки». Ручки нам подарили. Подарили? Надежда на Господа у нас есть, и нам остается только прославить Его и сказать, что мы живем надеждой. Именно этот псалом и будет гимном нашего конгресса. Господь небеса, но кто я, скажи пред тобою, что умер Христос за меня? Прости, что моею виною ты был на кресте пригвождён. Мой грех ты омыл своей кровью, навеки тобой я спасён. Пусть вечная слава возносится для Христа Царя. Он грех всего мира искупил, надежду на жизнь нам подарил. Но звезды сегодня ждет тебя, отдай свое сердце для Христа. С ним вместе пойдем мы дорогой небеса. Всего мира искупил, надежду на жизнь нам подарил. Мой друг, он сегодня ждет тебя, отдай свое сердце для Христа. С ним вместе пойдем мы дорогой небеса. Мой друг, он сегодня ждет тебя, отдай свое сердце для Христа. С ним вместе пойдем мы дорогой небеса. Мой друг, он сегодня ждет тебя, отдай свое сердце для Христа. С ним вместе пойдем мы дорогой небеса. Всем нам нужна поддержка.
І іноді буває так, що її не вистачає. Але ми всі з вами дуже добре знаємо, хто може, її можна взяти. І хто може нам подарувати її сповна. Давайте сейчас расположим свои сердца Господу с особенной благодарностью и объединимся в одной молитве, для чего пригласим Романа Алексеевича Прадоника. Господи Боже наш, Отче праведний, великий і добрий, до святого престолу Твого звертаємо наші погляди і молимо Тебе, вислухай нашу молитву у цей вечір, коли над землею спочиває Твій мир святий, і субота вступила у права свої. Нехай Твій спокій наповнить душі наші. Нехай Твій спокій торкнеться сердець наших. Забери тривогу, забери переживання, забери болі. Підтримай нас цей вечір, Отче праведний, своєю присутністю підтримай, своїм добрим словом підтримай, неземними чистими думками наповни наші серця і наші роздуми. Нехай велична святість Твоя перебуває серед нас цей вечір і завтра, і до кінця цього конгресу, і по всі дні життя нашого. Ми серед цієї суєти маємо велику потребу в Тобі. Прийди, дорогий Отче, нехай Твої ангели нас підтримають, і Дух Святий хай дасть нам радість Твою, щоб ми, Господи, побачили дім, до якого вертаємося, дім, до якого прямуємо, про який Ти розповідав нам у Євангеліях своїх. Щоб ми побачили життя Твоє, коли Ти приходив на цю землю, коли Ти був молодим, юнаком, а потім молодою людиною, коли Ти служив людям і коли стояв, не дивлячись ні на що, перемагав гріх. Господи Боже, дорогий Господи Ісусе, розкажи нам сьогодні через уста ведучих, через уста учасників, через спів Твій, через все, що буде робитися тут, розкажи нам, як це було. Бо ми просимо Тебе це все во ім'я Твоєї жертви на Христі і во ім'я нашого спасіння, яке Ти нам подарував. Амінь. Здравствуйте еще раз. Добрый вечер. Дорогие друзья, с коридора, пожалуйста, заходите в зал и присаживайтесь, если вам не сложно. А еще желательно, конечно, чтобы вы так потеснее сели, поближе друг к другу, потому что сейчас мы будем с вами знакомиться. Ну что, давай позадаем какие-то вопросы и познакомимся с людьми. Скажите, пожалуйста, нет, поднимите руку, кто первый раз на этом конгрессе? На этом конгрессе, да, кто первый раз. На таком же конгрессе. Хорошо, ребята, а поднимите руку, кто не из Киева. Поприветствуем наших гостей. Я знаю, что у нас в зале есть еще один гость. Это человек приехал с Москвы, Виктор Владимирович Алексеенко. И он тоже хотел вас поприветствовать и сказать вам пару слов. Приглашаю вас на сцену. Вечер. Здравствуйте. Так неожиданно, наверное, и дети у вас родились, да? Мне очень приятно быть сегодня здесь, в этом кругу очень веселой, очень энергичной, очень креативной молодежи. Абсолютно не собирался сегодня быть здесь, на этой сцене, но хочу поприветствовать вас от имени нашего дивизиона, от имени молодежного отдела нашего дивизиона. Очень надеюсь и верю, что этот конгресс молодежи города Киева, он подарит вам хорошее, доброе настроение,
подарен вам добрых, благословенных знакомств, которые превратятся, может быть, во что-то еще более серьезное. Успехов вам, доброго настроения и Божьих благословений. Спасибо большое. Спасибо большое. Поприветствую. Хорошо, ребята, а кто приехал на конгресс, чтобы познакомиться с другими людьми противоположного пола, может, мальчики с девочками, девочки с мальчиком? Поднимите руку. Отлично, есть такие. Без рук прям. Есть на самом деле, да. А теперь поднимите руку, кто знает, что такое перископ. О, так, отлично. Уже больше. Ребята, а у кого есть перископ, установленный на телефоне? Поднимайте руки. Поднимаем руки. Отлично. Так, ребята, сейчас нам для знакомства нужно будут два человека. Оставайтесь держать руки поднятыми. Я вот видел молодой парень. Как вас зовут? Петя зовут. Поднимитесь, пожалуйста. Девочку. Да, и с другого зала конца, с другой половины зала. Я выбираю, да? Да. Вот. Все, пошли на сцену. Поднимите еще раз руки, у кого есть перископ. Давай, Сережа, вот там вот девочки сидят, у них точно есть. Они поднимали, я видела. Кто девочки, у кого есть перископ? Кто девочки? Так, пошли на сцену. Сейчас будут призы, на самом деле, так что вы зря расстраиваетесь. Такие серьезные лица сделали. Поднимайтесь. В общем, правила очень простые. Открываем перископ. Сейчас мы будем играть в игру. Весь зал будет играть в игру, а вы будете снимать. И человек, который наберет большее количество лайков, получит приз. А можно подключиться к Wi-Fi? К Wi-Fi вашему. Нет? Псалом 90, пароль. Класс. Это не шутка, я думаю, что завтра его, наверное, поменяют. Так, ребята, а пока они подключаются к перископу, я расскажу, во что мы будем сейчас играть с вами. Мы будем играть, смешить людей, а они будут это все снимать. Мы все поднимаемся. Поднимаемся. И мы будем играть такую замечательную игру, которая называется «Овечка». Кто знает, что это за игра? Никто не знает. Все знают. Отлично. Что, ребята, подключились? Нету интернета? К какому подключу? Так, хорошо. Делаем. У кого есть интернет? У тебя есть перископ? Так, нет, так. Сережа. А? Есть интернет? Сейчас, секундочку. Мы настроим игру. Так, хорошо, пока ребята разбираются, я расскажу правила игры. Я буду читать одну историю, а вам надо будет стоять вот так. Одну руку надо будет повернуть в левую сторону от вас с открытой ладошкой. Да, с другой стороны вам надо будет опустить пальчик в эту ладошку у человека, соседа справа, соседа слева, получается, да. Вот так вот и стоим. И каждый раз, когда вы будете слышать слово «овечка», вам надо будет своей ладошкой поймать палец соседа, а своим пальцем надо будет забрать палец от другого соседа с другой стороны, чтобы он не поймал его. Вот, и будем играть. Я буду читать историю, а вы будете... Есть? И вы будете... Давайте потренируемся. Овечка. Комментарии включите только, пожалуйста. Давайте. Еще раз. Овечка. Ну что, ребята, начнем. Спускайтесь в зал. И вы снимаете каждую свою половину зала. Я думаю, что это должно будет быть весело. Итак, я буду немножко с акцентом говорить, потому что история про овечку. Овечки где у нас растут обычно?
где-то на кавказских странах, да? Итак, в одном ауле жил-был пастух. У него была очень большая овечка. И он ее очень-очень-очень любил, свою любимую овечку. И однажды, когда он утром проснулся и зашел посмотреть на свое стадо, он не увидел свою любимую, обожаемую овечку. Кстати, у нас видео даже есть. Отлично. Ты ходи по залу, больше лайков собирай. И он что пошел, начал искать свою любимую овечку. Ходил по горам, по лесам, по полям. И возле одного дерева увидел очень большую и красивую жабу. Так он там не нашел свою овечку. Ходил, ходил, долго ходил, аж пока солнце не село, не стемнело, пока не устал и не нашел свою овечку. Потом, когда он уже устал, пошел домой и увидел свою овечку дома. И эта история про овечку закончилась. Поприветствую нас, дорогие друзья, за интерактивный конкурс. Так. Итак, сколько лайков собрали, сколько просмотров? Да. Хорошо, поднимайтесь на сцену. Все, можете заканчивать трансляцию. Ну что? Нету лайков. Нету лайков? Никто? Ребята, вы же поднимали кучу рук. Полный зал рук был, у кого есть перископ. Хорошо, дорогие друзья. Аплодисменты нашим участникам. Еще раз представься, как тебя зовут? Петя. Петя. Ты приехал с целью познакомиться на конгресс с кем-то? Конечно. У тебя девушка есть? В общем, Петя, который не знает, есть ли у него девушка, девушки, обращайте внимание. Все, спасибо. Присаживайтесь. Приз Пете, пожалуйста. Так, как тебя зовут? Саша. Тебе замечательная Библия, очень приятно. Подарок. Ты откуда к нам приехала? Спасибо за смелость. Из Одессы. Мальчики, девочка приехала с Одессы. Спасибо. Есть парень? Какой сложный? Это не сложный вопрос. Ну, вообще, ладно. Ну, чтобы этот вопрос был проще, мы тебе дарим Библию. И обращай внимание, вот за 3 дня может что-то изменится. Спасибо вам большое за участие. И у ребят была на самом деле надежда, да, победить. Сейчас мы приглашаем группу из Терновцов, которые исполнят песню про надежду. Якщо буває важко тобі, і ти не бачиш світла в житті, якщо минуле гріхами гнітить, Богу довірся, Він все простить. Бог є надія твого життя, Бог є твій захист і майбуття. Серце пошле він, мир і святий спокій. Богу довірся, друже, лиш мій. Якщо відчуєш у серці страх, і душу охопить смуток і жах, буря не схоче втихати ніяк, Богу довірся,
Вдохновенные, вы слышали, слышали. Так приятно слышать, когда молодые люди... Это прекрасно. Стоп, ребята. Вы что, собираетесь в таком формате и в таком виде вообще вести вообще дальнейший конгресс? Сережа, сказано было торжественно и чинно. Что не так? Стоп, ребята. Вы понимаете значение слова «он был молодым»? Он молод. Саня, или ты собираешься вот до конца конгресса в костюме вот так вот выступать, как 60-летний Джордж Клуни? Давайте ну так, ребята, ми з вами розберемося, добре, хто чим займається. Ми будемо далі проводити, а ви займайтесь своїм інтерактивом, там ігри, знаєте, перископи, Інстаграм. А ми з Сашою будемо вести торжественную часть. Да, так, опять стоп. Далі. Подождите. Ви хочете сказати, що ми не можемо провести торжественную часть? Ну, не то, чтобы... І я що, не можу одіти костюми? Нацепить бабочку и тоже выглядеть как Джордж Клуни? Ну, ладно, добре. Давайте мы домовимося с вами так. Мы спробуємо розібрати, яким же ж Ісус був насправді, і попробуємо це зробити з різних сторін. Ведь на самом деле нас со Христом объединяет гораздо больше, чем мы себе представляем. Вот, например, кто из вас хоть раз в жизни проводил несколько бессонных ночей на работе? Почти весь зал. Да. Поднимаем руки, ребята. А у кого из вас были сомнения по поводу реализации себя в жизни? Поднимите руки, пожалуйста. Скажите, пожалуйста, кто помогал бедным или нуждающимся? Отлично. А чи були у вас такі друзі, які вас зраджували? Знаете, зачастую мы воспринимаем Иисуса как отца или царя. Но забываем, что, будучи здесь, на земле, молодым, он переживал те же эмоции и сталкивался с не меньшими сложностями, чем мы, а зачастую и гораздо большими. Он был молод. И он оставил нам надежду. Надежда, ты мой Бог, ты дал мне мир среди забот, ведь знаю я, ты всегда верен мне. Пусть скорби тьма вокруг меня, смотрю на мир без страха, ведь знаю я, ты всегда, всегда со мной. Ночью и днем, мой Господь, лишь на тебя надеюсь я. Ближе тебя на свете нет, нет перед ним мой Бог тебе. Тот же всегда, вчера, сегодня.
все твои дела, как ты спасал меня от зла. Друзья, вы знаете, мы с вами благословенные люди. Кто считает себя благословенным, поднимите руку. Ну, ползала только. Снежана. Я подняла, подняла. Ты смотри за теми, кто не поднял руку. Хорошо. Посмотрим, что будет с ними в конце конгресса. Друзья, на эту сцену мы сейчас хотим пригласить особенного человека, спикера нашего сегодняшнего вечера. Это замечательный дедушка. Любящий отец и муж. И просто президент Киевской конференции Проданюк Роман Алексеевич. Роман Алексеевич, ну мы просто так со Снежаной отсюда не уйдем. Сейчас у нас постоянная рубрика нашего конгресса «Интервью со спикером». Итак, моделируем ситуацию, представляем себе. Представьте себе, что вы молодой служитель, вам где-то 23 года, и вы только начали свое служение, у вас практически нет опыта, и вот вечернее служение, и вам нужно объявить общий псалом. Как вы это сделаете? Сейчас я это знаю, так зробив. Расскажите. Я сказал, давайте заспеваем песеньку. Спасибо, что вы сказали честно. Мы очень рассчитывали, честно говоря, очень рассчитывали, что вы искренне расскажете эту историю, она нам очень понравилась, и мы благодарны, что вы не стесняетесь делиться своим личным опытом с нами. И у нас еще есть несколько вопросов. Да, у меня тоже есть вопрос. Вот в нашу современность, в наше время трудно ли быть молодым? Или было тогда труднее, или было легче? Вы меня запитали таке, чого я не можу відповісти. Я вже дедушка, я ж не знаю, як зараз молодим. Треба запитати, напевно, присутніх, як їм бути. Ну, вони ж тоді не були молодими. А, тоді? Тоді легко було. А зараз? Зараз не знаю. Ну, хорошо. І, друзі, ви можете доставати пишучі предмети, не знаю, набирати на своїх телефонах. Внимание, зараз буде дуже важлива інформація. Постоянний вопрос, который мы будем задавать всем нашим спикерам, это, внимание,
три совета, которые бы вы дали молодому адвентисту. Три. Три. Ровно три. Не больше и не меньше. Перша порада. Залишайтеся адвентистами. Друга порада. Пам'ятайте, що ви адвентисти. І третя порада. Зробіть друга адвентистом. Отлично. По-моєму, це замечательное начало суботнього дня. Запишите себе обязательно. Спасибо большое вам. Спасибо вам, Роман Алексеевич. Нет, можете оставаться, а мы уходим. Хорошо. Я не знаю, звідки вони знали мою історію. Коли я вперше відкривав зібрання, я прийшов в церкву і сидів на задній лавці, до мене ніхто не підходив. Я був вже готовий піти з церкви геть. Ну, але я почув, що один пастор відправляє його на служіння в сусідню громаду, так, 30 кілометрів від тої, де я знаходився. І я вирішив з ним просто поїхати. Він мене не хотів з собою брати. Я прийшов на вокзал і сказав, я все рівно з вами поїду. Ну, так як я з ним вже поїхав, він був один, і там сиділо 5 чи 6 жіночок у цій групі. Треба було комусь відкрити зібрання, а комусь проповідь сказати. Ну, проповідь сказати я не вмів. Тому мені довірили відкривати зібрання. І коли мені сказали, ти можеш відкрити зібрання? А я був тільки півроку в церкві. Я не знав, як це робиться. Я кажу, а що треба говорити? Ну, скажи, що зараз заспіваємо. Я подумав, ну, просто сказати, заспіваємо трохи так, якось сухо. Я так щиро сказав, давайте заспіваємо пісеньку на славу Божу. Ну, пастор після того мене покликав, розказав мені, що таке пісенька, що таке псалом. До цих пір пам'ятаю. Тому, друзі мої, безумовно, непросто бути молодим. Непросто. Але цікаво. Я пам'ятаю, мені багато чого пам'ятається з моєї молодості. Як було Христу молодим? Як ви думаєте, він був молодим, чи він зразу прийшов у світ уже зрілим? Що за питання? Правда? Всі ж знають, що Христос родився. А якщо він родився, то він родився маленькою дитиною, правда? А потім він зростав. І що цікаво, що дух пророцтва пише, цікаво дуже, що він проходив усі стадії розвитку і життя людини. І на кожній стадії пізнавав світ так, як пізнаємо його ми. Ви знаєте, це підтримувало мене часто тоді, коли мене не розуміли дорослі, коли я був молодим. У вас таке буває, що ти говориш про одну тему, а дорослий відповідає тобі на іншу тему. У кого таке буває? От що за чудо? Ти говориш йому, що тебе оце тривожить, а дорослий відповідає зовсім-зовсім інше. Ти пробуєш з'єднати докупи, нічого не виходить. Що цікаво, що у Христа теж були такі проблеми. Тому що ми читаємо з вами про Ісуса Христа одну історію у Святому Письмі. Вона фактично єдина з його юності. І я би хотів якраз цю історію з його юності з вами дослідити сьогодні коротенько. Тому що Бог не вважав за потрібне більше вносити історії в Євангелії. Чому? Тому що не містила би Євангелія всіх історій життя Христа. Ось, а ця була внесена. Хто пригадує, що це за історія? Так, Ісус Христос прийшов в храм. Скільки йому було років тоді? 12 років. Вам тут більше. Правда чи ні? Декому вже 30, декому 25, ну комусь 16, комусь 14, ну рідко таке буває в цьому залі. Так от, коли Христу було 12 років, він прийшов в храм. І ось коли він прийшов в храм, як ви думаєте, де він зупинився в храмі? Перший варіант – в коридорі з мобільним телефоном. Правда? А не було мобільних телефонів. Він пішов на задню лавочку на балконі. Так як мобільних телефонів не було, то він сів біля свого друга і почали вони спілкуватися. Хто чим займався серед тижня? Так було написано в Євангелії? Ні? І такого Христос не робив?
А що ж робив Христос в храмі? Як Він вів себе в храмі? Пригадайте. Написано в Святому Письмі, що Він настільки захопився храмом, що батьки не зауважили, коли Він їх просто покинув. І коли закінчувалися дні їхнього перебування в Єрусалимі, то написано в Біблії, що вони на третій день згадали, що Його нема поруч. Де ж Він залишився? Написано, залишився в храмі. І коли вони повернулися, то ми знаходимо в Святому Письмі, що вони знайшли Його... Чим Він займався в храмі, скажіть, будь ласка? Прошу? Так, да, спілкувався з вчителями. Я якраз хотів би зараз, щоб ми з вами подивилися цей текст. Значить, ми з вами знаходимо цей текст Євангелія від Луки. Давайте відкриємо з вами Євангелія від Луки. Другий розділ із 40-го вірша, і там нижче є ціла історія. У нас є текст перед нами, ми зараз побачимо його. 2.40. Луки 2.40. Дайте нам цей вірш, будь ласка, оператора. Написано, що дитя зростало і зміцнювалося в дусі. Наповнювалося премудрості, і благодать Божа спочивала на ньому. Ось цікавий текст, який описує життя Ісуса Христа, який пояснює, чому Він залишився в храмі. Бачите, дитина росла, зміцнювалася духом, набиралася мудрості, і благодать Божа перебувала на ній. У цьому короткому вірші ми бачимо цілий ряд цікавих характеристик. Перше, ми бачимо, що він зростав, те, що ми говорили, повністю пізнавав на кожному етапі Бога і життя людське. Ми бачимо, що друга характеристика – зміцнювався духом. Що значить ця фраза «зміцнювався духом»? Деколи молоді люди зростають, і ми з вами також в тому числі, і ми відчуваємо, що дух наш занепадає. От я пробую пізнати по ваших очах, у вас дух палає, чи він вас занепадає в цей час? У кого дух палає? В одного дух палає. А у кого вже погас? У когось погас. А у Христа написано, постійно палав він. Він постійно зміцнювався духом. Ось характеристика Ісуса Христа. Він відрізнявся від інших саме цим. Тому що в його серці завжди перебував Дух Святий. І далі ми бачимо, що він набирався завжди мудрості. Коли ми читаємо з вами Старий Заповіт, то ми бачимо, що в Старому Заповіті прописано все те, що робив Христос. Чому? Тому що він нічого з цього не порушив. Бо написано, він був безгрішним. А якщо він був безгрішним, то все, що сказано про молодих людей в Старому Заповіті, він все виконав. І ось, коли ми читаємо приповістки Соломона, то там написано, «Сину мій, пам'ятай слова мої і пам'ятай слова матері своєї, пам'ятай заповіді Божі». І ці слова постійно повторюються до дитини. Як ви думаєте, це стосувалося Ісуса Христа чи ні? Безумовно. Він виконував волю Божу. І от я думаю собі, якщо б Ісус Христос був у вашій групі, у вашому класі, у вашій громаді, ви б дружили з ним? Вам не було б скучно з ним? У нього б рука була завжди, напевно, Біблія. Він, напевно, завжди б молився. Напевно, він би допомагав іншим людям. Напевно, він би міг з вами поспілкуватися і вас зрозуміти, коли вам важко. Чи не було б вам скучно з ним? А зараз вам, коли він, ваш Господь, вам з ним скучно чи радісно зараз? Хто часто спілкується з Христом? І кому дуже радісно з ним, коли він знаходить час для спілкування з Богом? Хто переживав, це знає. Настільки це непросто. Тому що в суєті людина не може знайти час для спілкування з Богом.
А от коли вона вже присяде з ним поговорити, важко встати, правда? Тому що з ним добре, спокійно, тихо. З ним якось тривоги минаються. З ним все стає на свої місця. І тому, дякуючи тому, що Дух Святий перебував на хресті, ми бачимо, що до нього тягнулися люди. І коли ми читаємо з вами історію про храм, то ми знаходимо, що до нього потягнулися не просто люди. До нього потягнулися хто? Хто пригадує, хто потягнувся до нього? Коли ми читаємо з вами Євангелії від Луки в другому розділі, то ми знаходимо, що до нього потягнулися вчителі закону, пастори місцеві, теологи. Вони оточили його. І він задавав їм такі питання, і в Біблії написано, що вони дивувалися з його питань. І оце слово, яке описує їхнє здивування, це слово дуже цікаве тим, що воно показує вищу форму здивування. Воно складається з двох слів, які означають, що це здивування витікало з середини їхньої, і вони буквально були вражені його питаннями. Як ви думаєте, де вчився Христос, що в нього були такі глибокі думки? Прошу. Написано в Біблії, я вам хочу показати текст, школа, де він вчився. Давайте подивимося. 7.15, Євангеліє від Івана. Євангеліє від Івана, 7.15. Ми знаходимо, що там сказано так. І дивувалися юдеї, і казали, як він знає Писання, не вчившись нігде. От зверніть увагу на цей текст. Як він знає Писання, не вчившись нігде? Ми з вами вчимося в класах суботньої школи. Ми вчимося з вами в училищах, в школах, в інститутах, в різних коледжах. Та? А він не вчився. І коли він спілкувався з дорослими людьми, теологами того часу, вони були шоковані його питаннями, глибиною його думок. Де він брав ці думки, як ви думаєте? Прошу. Хто знає відповідь, де він брав їх? Він пізнавав світ так, як і ми, друзі мої. Але ми читаємо в Біблії, що він часто слухав, коли читали книги, коли читали сувої священних писань. Часто йому розповідала мама, тому що в той час вважалося, що якщо в якомусь населеному пункті не вчать молодь Біблії, то цей населений пункт проклятий. Тому батьки вчили дітей своїх, особливо матері, і батьки вчили дітей своїх Слова Божого. І коли ми читаємо про Ісуса Христа, то ми знаходимо, що його мама вчила Слово Божому. Чому? Тому що ви пригадуєте, коли говориться про Марію, яка народила його, написано, вона була якою жінкою? Благочестивою, богобоязливою. А що сказано про батька його земного, який, скажімо так, допомагав Марії виховувати Христа? Що він був яким? Благочестивим і богобоязливим. Тому батьки виховували Христа в благовінні і в смиренні. І він виростав досить таки зрілою особистістю, в той же час, коли Дух Святий також виховував його. Ви знаєте, коли ми читаємо з вами про зрілу особистість, то ми знаходимо, що вона володіє наступними характеристиками. Перше – глибина мислення. Це здатність виокремлювати суттєві ознаки при вивченні нового матеріалу, при розв'язуванні задач, узагальнювати їх, заглиблювати сутність вивченого матеріалу. Як ви думаєте, була ця характеристика в Ісуса Христа? Глибина думок. Друге, гнучке мислення. Це друга характеристика зрілої людини. Чи було у Христа гнучке мислення? Що таке гнучке мислення? Це вміння долати бар'єр минулого досвіду, відходити від звичних шляхів,
від звичних розмірковувань, розв'язувати суперечність між наявними знаннями і вимогами проблемної ситуації. Ми бачимо, що Ісус Христос, коли зустрівся з фарисеями, Він говорив по одному, а коли зустрічався з Марією, наприклад, пам'ятаєте, яку кинули до Його ніг жінкою, яка згрішила буквально перед цим, як Він говорив з нею? Ви відчуваєте цю мудрість, як Він вибирав правильно тон, правильну тему, Він знав, коли говорити, а коли мовчати. Все це говорить про те, що в дитинстві Він був вихований вірно. І Він був вихований як людина з гнучким мисленням. Ще одна характеристика зрілої людини – це широта мислення. Це можливість утримувати в пам'яті сукупність окремих суттєвих ознак і діяти відповідно з ними. Ми бачимо, що у Христа досить таки в майбутньому відкривається характеристика, широта мислення. Ви пригадуєте, його пробують загнати в кут і кажуть, давати кесарю податок чи не давати? А як він відповідає? А він не говорить, давати чи не давати. Він мислить ширше. Не так вузько, як його пробують заставити думати. Він знаходить відповідь третю, правильну. Ще одна характеристика зрілої людини – це усвідомлення. Усвідомлення – це здатність передавати в словах, графіках, схемах, моделях, різноманітних прикладах своє мислення. Скажіть, будь ласка, у Христа було це чи ні? Пригадайте, як Він передавав істини, величні, глибокі істини святих писань, передавав в притчах. Для сівача – передавав як сівача. Для рибака – передавав як рибака. Для жінки, яка готувала на кухні хліб, Він передавав у вигляді тіста і мірки з дріжджами, пам'ятаєте, так? Да? Тому ми бачимо, що у нього було це усвідомлення глибоке. І всі ці характеристики формуються в дитинстві, в юності. Значить, він був таким, тому що потім вони проявлялися в його житті. Наприклад, наступна характеристика зрілої особистості – це самостійність. Уміння самостійно ставити цілі і висувати гіпотези, розв'язувати проблеми. Проявлялася ця характеристика в житті Ісуса Христа чи ні? Я думаю, так, тому що ми бачимо, що Він постійно, самостійно приймає рішення. І тоді, коли Його штовхають на свої якісь неправильні кроки, Він поступає правильно. Наступна характеристика зрілої особи – це чутливість до допомоги, здатність враховувати результати мислення інших людей, отримувати підказку, давати підказку. Чи було це в Христа? Було, безумовно. Він був дуже чутливий, коли йому допомагали. Коли його хотіли напоїти водою, чи коли йому хотіли послужити, ми бачимо, він приймає цю допомогу від самарянки, він просить її. Ми бачимо, що він приймає до апостолів допомогу, йому служить, і він радіє тому, і він вдячний за це. Ми бачимо, що він також надає допомогу. Критичність – це ще одна характеристика зрілої особи. Тому що незрілі люди постійно махають головами і з усім згідні. Зріла особа має свою думку. Вона завжди готова виразити цю думку. І вона готова відстоювати цю думку. Вона мудра, в той же час вона вільна. Ми бачимо, що у Христа було критичне мислення. Він об'єктивно оцінював своїх і чужих. І коли його любимий апостол вставав з наряддям в руках диявола, то ви пригадуєте, що він йому говорив? Пригадуєте, що він говорив любимому апостолу, який став з наряддям в руках диявола? Відійди від мене, сатано. Не дивлячись на те, що це був його любимий апостол, чуть пізніше він йому скаже, що на тобі, Петре, побудую храм свій, пригадуєте? Він його похвалить. Але коли він був, коли він став жертвою, Христос назвав його жертвою. Тому він був критичним і принциповим. Далі ми бачимо, що він був, що ще одною характеристикою вільної особи або зрілої особи – це активність, енергійність.
рішучість, процеси розв'язування проблем і задач. Христос був таким. І так далі. Я спеціально проглянув ознаки зрілої особи. І я подивився, наскільки Христос був гармонійною особистістю. Звідки ці речі були в нього? Ясно, що він був зачатий від Духа Святого. Ясно, що він був Богом плоті. Але ясно і те, що він був молодим, і він зумів молодим таким залишитися. Дух просто пише, що його був готовий прийняти будь-який палац. Будь-який цар готовий був прийняти його в свій дім і представити йому найкращі кімнати, найкращі умови для життя. Але він на цій землі не вибрав, друзі мої, палаців. Він вибрав звичайне, просте життя робочої людини. І, можливо, вам деколи здається, що для праведності і для святості потрібно було б вам родитися в багатому домі. Можливо, вам здається, що вам деколи для праведності, для святості не вистачає грошей, положення в суспільстві, освіти певної, чи ще друзів якихось. Можливо, у вас такі думки виникають. Кращої одежі, стильнішого телефону, чи може ще чогось. Друзі мої, Христос все це вважав за ніщо. Тому що він розумів, що є щось більше. За всі ці земні такі, скажімо, немічні речі. Тому що для нього більш за все, і саме найціннішим за все, це було усвідомлення того, що він Син Божий. Хоч завжди називав він себе сином людським. Тому де б ви не були, і що б ви не робили, як би вам не було важко, які б ви не були бідні, який би у вас не був старий телефон, ніколи не оцінюйте себе по цих зовнішніх характеристиках. Все минеться, все пройде, але те, що ім'я ваше записано у книгу життя, це найцінніше, що може бути у вас. Бережіть цей статус. Тому що коли все минеться, і стильні телефони будуть закопані в землю глибоко-глибоко, і, можливо, освіта, і положення, і зв'язки, все промайне, все пройде, все минеться, залишаться тільки ті, хто пам'ятали, що вони записані в книгу життя, і хто зберіг цей запис в цій книзі. Для Христа це було найцінніше. Він гідно проніс цей статус по житті. Тоді, коли його принижували, і коли плювали йому в лице пізніше, коли він вже став месією, він не падав у віччя і не зрікався Бога. Не докоряв Отцю за те, що той його покинув. А був момент, коли одного разу він з жалем кричав: «Отче мій, чому ти мене покинув?» Але це не був докір. Це була біль і прагнення Бога. Тому, що б не було в вашому житті, пам'ятайте, ваш путь Христос проходив. І проходив не найкращої позиції. Не з найкращої позиції входив в цей світ. Не в кращому статусі проживав в ньому, але залишився вірним. Здобув те, ради чого прийшов. Врятував тих, ради кого помирав, тобто нас з вами, і повернувся. І коли повертався, то там уже, на порозі свого батьківського дому, зняв земні рубища, зняв земні всі людські оці слабості, що були зв'язані з його тілом, і знову прийняв славу, знову одів корону і восів на престолі. Тому що він приходив, щоб виконати місію, а повернувшись, знову став царем. Ми для того, щоб виконати нашу місію. Яка в нас місія, скажіть мені? Да, діліться Христом, все вірно. Пізнати Христа, прийняти Христа і віддати іншому Христа. Ось наша місія. І одного разу ми повернемось додому.
А там уже зовсім все по-іншому буде. Там буде набагато легше, друзі мої. Там набагато краще. Тому нехай Бог поможе вам пам'ятати про те, що все це дочасне, а Господній дім вічний. Амінь. Я хотів би зараз запросити молодь, але не всю. Я би хотів запросити молодь, яка була приблизно в такому віці, як був Христос, про якого я зараз розповідав. Тільки не з 12 років, а з 16 до 19. Якщо є молодші, як 16, ви теж можете вийти. Я хочу вас запросити сюди на цю сцену, щоб до 19 років, щоб за вас помолитися. Тому що я знаю, що вам дуже-дуже складно. У цей період дуже складно. Коли я був в цей час, мені було дуже важко. Я знаю це. Тому я хочу вас запросити. Кому до 19, будь ласка, вийдіть на сцену. Я хотів би за вас помолитися. Є такі? Включно 19, включно. 19, включно. Мені підказують, 19 ключно, щоб не забути тих, кому 19. Будь ласка, кому менше як 19 і 19, будь ласка, проходіть на сцену. Дорогі друзі, я знаю, що вам непросто. Я знаю, що вам непросто. Я знаю, що вас часто не чують, часто не розуміють. Часто нема з ким поділитися. Часто батьки зайняті настільки, що нема часу з вами поговорити. Я знаю, що ви часто плачете. Я знаю, що ви часто переживаєте те, що ніколи більше не будете переживати. Тому я хочу вас потішити. Ви проходите хвилини, які, можливо, більше ніколи не повернуться. Тому радуйтесь цьому. Давайте попросимо Бога, щоб Бог поблагословив їх і дає їм сили в цей час вистояти, залишитися самими собою, сильними, міцними і вірними Богу. Господи, Владико, дорогий Царю Всесвіту, Спасителю Ісусе, у цей вечір ми схиляємо голови свої перед Тобою. Перед Твоїм лицем молоді люди, яким надто непросто зараз жити в житті. Вони стоять на роздоріжжях своїх. Деколи приходиться робити вибір, який вони не хочуть робити. Деколи їх штовхають на це. Штовхають з любові. Штовхають часто з нерозуміння. Штовхають з проблем земних. Тому во ім'я Ісуса Христа, дорогий Отче, я Тебе також хочу попросити. Захисти їх, Господи, своїми батьківськими милістю, охороною і опікою. Коли їм буде дуже важко, і вони будуть плакати перед Тобою, відкинуті іншими. Вислухай їхні молитви. Витри їхні сльози. Потіш їх, коли не буде кому потішити. І говори до них через Слово Своє, щоб Біблія Твоя стала для них потіхою. А якщо вони не зможуть взяти в руки Біблію в силу різних обставин, то нехай Дух Святий Твій промовляє до них на їхніх дорогах. Можливо, вони у відчаї не зможуть чути голос Духа Твого Святого. То тоді, Господи Боже Великий, пошли на їхні дороги добрих людей, які б зуміли їх почути і зрозуміти.
Особливо молю Тебе за батьків їхніх. Дай мудрості батькам. І дай їм уваги до дітей своїх. І дай дітям розуміти батьків своїх, щоб їхній дім був став для них тим куточком раю, де їх розуміють, де їх приймають, де їх підтримують, де їх люблять. І щоб вони з того дому винесли те, що винести з свого батьківського дому, дорогий Господи Ісусе, любов, доброту і мир Твій. Прошу це все, почуй молитву нашу, бо на Тебе уповаємо. Амінь. Дорогие друзья, не расходимся. Сейчас будет общая фотография вот тех, за кого делали благословение с нашим президентом Киевской конференции и с нашими ведущими. Делаем фотографию, кучкуемся вот тут вот на сцене, становимся более правильно для фотографии. Пригласим фотографа, который будет делать фотосъемку. Да, подходите, подходите ближе. Становимся в три ряда. Да, девочки, ближе. Можете спуститься на одну ступеньку, на две ступеньки, супер. Не, на три не надо уже, на две ступеньки. Да, и ребята в последнем ряду стоят красивенькие, улыбаются все. Фотограф. Сказали с ведущими, ничего не знаю. Все, большое спасибо. Завжди живе в мені. Відчую подих вітрів легких та біль щемлива і ясна. Прошу за ближніх, за далеких, прошу надії і тепла. Дай нам, Боже, спокій на землі. Не залиш стояти на пустій скалі і любов'ю вічною зігрій заблудших. Покажи нам, Боже, світлий шлях в пітьмі. Покажи нам, Боже, світлий шлях в пітьмі. Ти будеш завжди поруч з нами. Верни нас, Бог, самих собі. Прости нас всіх під небесами за те, що ми такі слабкі. Залиш в серцях любов і віру. Не дай нам, Бог, ступить за край. За все віддай нам. Чашу не переповняй. Дай нам, Боже, спокій на землі і в душах. Не залиш стояти на пустій скалі і любов'ю вічною зігрій заблудших. Покажи нам, Боже, світлий шлях в пітьмі. Покажи нам, Боже, світлий шлях в пітьмі. Дай нам, Боже, не залиш стояти на пустій скалі.
хто розуміє кожне наше переживання. Він знає наші проблеми, він знає наші радості і розчарування. Саме про це ми заспіваємо в останній нашій пісні загальній, для чого запрошуємо вас всіх піднятися. Щастя нема, повір, твоє серце потребує Христа. Спокій душі прийде тоді. Але є той, хто вже шлях цей пройшов. Дорогі друзі, а зараз в нас буде ще одна частина нашого служіння. Ви можете вже присісти. Музикантів ми попросимо продовжити грати. Або навіть так. І ми хотіли би попросити вас, вірніше сказати вам, що зараз буде збір на потреби храму.
Друзі, давайте разом піднімемось і завершимо молитву. Дорогий наш Небесний Батько, наш друг, ми дякуємо тобі за те, що ти допомагаєш нам, за те, що ти нас благословляєш і даєш нам, молодим, можливості працювати. Дякуємо тобі за те, що ти є нашим другом і за те, що ти нас ведеш сьогодні і веди нас надалі. Дякуємо тобі за все. Амінь. Дорогі друзі, сьогоднішній день... Присаджуйтесь. Ви можете сідати. Сьогоднішній день є вже майже завершеним. Є одне малесеньке зауваження. Скажіть, будь ласка, хто втомився? Є такі люди, які відчувають втому? Тоді ті, хто не відчуває втоми, скажіть, будь ласка, ви задоволені, що ви тут? А по вас цього не видно. Розумієте, я і Сергій, ми думаємо, що Ісус, коли був молодим, він не був таким, знаєте, ну таким сумним, нахмуреним, о, приїхав, о, там то, потрібно буде це. Я думаю, що він радів. І він радів тому, коли в нас в одному приміщенні зібралося стільки людей. Скажіть, є тут люди, які хочуть познайомитися? Давайте, не соромтесь, піднімайте руки. Ви знаєте, наскільки в нас активний буде фестиваль і наш конгрес? Є? Піднімайте, давайте, не соромимось, піднімаємо руки. Є хто хоче? Супер. Хлопці, дівчата, звертаємо увагу і будемо продовжувати. Да. А коли ви проходили регістрацію, вам роздавали номерки. Хто отримав ці номерки? Підніміть руки. У всех есть номерки. И сейчас нам выделяется время, полчаса, у кого 20 минут, 30 минут, 40 минут, на общение в группах. Сейчас вы увидите, поднимутся лидеры. Лидеры вашей группы, они будут держать номерки. И, соответственно, вы будете видеть, кому вам нужно подходить. Тобто, если у вас, например, 15 номер, ось сюда, звертайте увагу, оцей молодий чоловік, до нього вам потрібно підійти. Зараз ми дякуємо вам за те, що ви прийшли, за вашу увагу і просимо, будь ласка, об'єднатися в групи і продовжити наш конгрес. Дякуємо вам. Да, на цьому конгрес наш не закінчується, він буде длитися ще 3 дні. Да. Да. І ще буде далі. Буде багато веселого, цікавого. Ми чекаємо вас. На цьому ми, мабуть, з вами вже прощаємося, як ведучі. Ми чекаємо вас завтра утром. З самого ранку. На 10 утра. Здесь, на этом месте. Дякуємо.